Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Сьогодні головне». Мене звати Оксана Максимлюк. Що говорить соціологія про сприйняття загрози вторгнення Росії? Про це ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем Андрій Гірняк, доктор психологічних наук, член Соціологічної асоціації України. У нас в гостях. Я вас вітаю, пане Андріє. Вітаю. Рада вас бачити. Пропоную розпочати із результатів соцопитування КМІСу. В січні вони опитували українців щодо того, як вони сприймають скупчення російських військ на кордоні з Україною. Власне, результати оприлюднив заступник директора КМІСу Андрій Грушецький. Пропоную зараз його послухати. Це було всеукраїнське репрезентативне опитування. Воно репрезентативне для дорослого населення України, крім тимчасово окупованих територій. Опитування проводилося методом так званих телефонних інтерв'ю. Всього було опитано 1200 респондентів. Максимальна похибка опитування становить 2,4%. Тепер можемо перейти до результатів. Перший блок – це сприйняття воєнної загрози. На запитання, чи сприймають респонденти, чи вважають накопичення російських військ загрозою реального російського вторгнення, 48% відповідають, що так, на їхню думку, це є реальною основою можливого російського вторгнення. 39% українців вважають, що ні, і реального вторгнення не буде. Аналогічне запитання ми ставили всередині грудня минулого року, але порівняно з серединою грудня істотних змін не відбулося. Хоча от у нас, до речі, за останній тиждень чимало західних журналістів запитували, як так може бути, якщо за останній місяць масив інформації щодо російського вторгнення навпаки тільки збільшився, але фактично населення України зберігає відносний спокій і менше вірить в цю ситуацію. Для цього є різні причини, це потребує окремого дослідження. Але, скоріше за все, багато хто просто не вірить в те, що Росія може там на це наважитися. Багато хто сприймає це як чергову провокацію. Багато хто занурений просто в свої повсякденні питання, особливо постноворічні і передноворічні, і менше переймається такими зовнішньополітичними аспектами. Такі дані загалом по всій Україні. Цікаво дізнатися, як думають українці на Заході. Дійсно, різні соціологічні кампанії продемонстрували майже однакові результати, тобто це показує надійність цих досліджень, зокрема і Центр Разумкова, це найсвіжіші дані 31 січня 2022 року, робив такі заміни. І аналогічно, ми бачимо, що 50% українців вірять в вторгнення, 50% не вірять. Ну, якщо бути точним, то на відсоток більше вірять, що інтервенція буде, а на 1% менше, що її не відбудеться, а також 11% не визначилися ще своєю думкою. Хоча в цілому 68,5% вважає, що Україна рухається і події розвиваються в несприятливому напрямку. Дуже тут є диференціація серед респондентів з вищою освітою і без вищої освіти. Тому що отут ми почули середню температуру по палаті. Так? І відповідно люди з вищою освітою більше відчувають напруження і цих ризиків. Тобто люди з вищою освітою все ж таки вірять, що інтервенція буде відкрита найближчим часом, а люди без вищої освіти більше схиляються, що її не буде. Відповідно, це можна навіть пояснити трошки і психологічними механізмами, тому що зазвичай ми маємо різні страти класи, так? І відповідно, якщо багаті можуть, от депутати, виїхати сім'ями за кордон, і в них є якась альтернатива, то люди, які мають низький достаток, не мають нерухомості за кордоном, то вони вдаються до психологічних механізмів захисту. Вони себе переконують, такі психологічні механізми захисту, як заперечення, уникнення. І відповідно, якщо у мене немає альтернативи, якоїсь, так, як діяти, то я себе таким принаймні чином психологічно так убезпечую і вважаю, що
ну так зберігаю цю рівновагу. А в контексті різних частин України це дуже цікава ситуація, тому що за логікою мало би бути, що найменш турбується Західна Україна, тому що вона територіально далі. Так, і мала би більше турбуватись мешканці Сходу і Півдня. А бачимо, що ситуація кардинально протилежна. Якщо бути конкретним, то більшою загрозою вважають мешканці центрального регіону. Це майже 55% переконані, що вторгнення буде. На другому місці західного регіону 51,6%. Тоді як південний регіон і схід переважно спокійні, хоча вони територіально ближче. Цікава реакція. Насправді я якось собі думала, що навпаки, напевно, найбільш тривожно тим людям, які безпосередньо в близькості до кордонів з Росією, мабуть. Але виявляється не так. І це підтверджує, власне, ті дослідження, які я також сьогодні читала. Так, і, ну, розумієте, тому що ми бачимо політично неоднорідну ситуацію, так, і, відповідно, прихильники різних політичних сил по-іншому ставляться до потенційної інтервенції. Відповідно, якщо для Західної України вторгнення – це край, кінець і крах, скажімо так, конструкції світосприйняття, то тоді, коли на Сході і Півдні більше є лояльність до ідей руського міра, так, і спорідненості мовної, культурної і так далі, то частина електорату і, відповідно, громадян України, ну, невелика і невирішальна, але все ж таки вважає, що, ну, прийдуть російські війська, відповідно, вони ж не прийдуть мене вбивати, вони прийдуть захопити там якісь території. Скажімо, я жив в Радянському Союзі, батьки жили в Радянському Союзі. Ну, це для мене не є таким крахом світоглядних моїх чи ідейних аспектів. Тому вони, ну, скажімо так, менше до цього. Це одна з причин. Друга, що людина не може тривалий час і дуже тривало бути в такому стані напруги, тотального такої напруги. Так, і вона може бути більш такою лабільною, гнучкою і менш чутливою до цих загроз. Розумієте, от якщо подивитися на психологічну реакцію, скажімо, жінок, які отримували під час Другої світової війни похоронки, вони могли навіть не плакати вже, розумієте, на якогось там сьомого сина і так далі. Вони вже, їм було болісно дуже, але в них вже не було сліз і цих емоцій, скажімо так, такої накалу того емоцій. І навпаки, якщо подивитися в сучасній там Україні, там хтось загубив там золоту каблучку, і там може бути в жінки істерика. Так? Тобто не однаково емоційне реагування на різні за силою емоційні такі виклики. І цікаво, чи є зв'язок, бодай, в якомусь відсотку із тим, наскільки в людей розвинене критичне мислення, скажімо так. Оскільки розуміємо, що чим ближче люди проживають на сході України до кордону з Росією, тим більше там вплив російських медіа. І чи може бути так, що люди там не досить розвинули в собі оце критичне мислення і сприйняття інформації відповідно? Це дійсно так, тому що це комплекс причин. Немає якоїсь однієї визначальної. Ну, наприклад, територіальне розташування, так, воно грає, ну, якщо горить хата у мого сусіда, це мене більше турбує, бо це може мене зачепити. Якщо горить будинок на далекій якійсь сусідній вулиці, мене це менш турбує. Але це ще дуже залежить, ну, наприклад, від темпераменту. Якщо я меланхолік, емоційно вразливий, так, відповідно, це мене буде більше зачіпати, ніж, скажімо, сангвініка, який більш врівноважений. В нього так мозок працює, так? Тобто він більш дивитися стабільний. Дивитися на все з оптимізмом. Так? Так, дуже залежить від психотипу людини. Личко виділяв такі типи, як
астеноневротичний тип, він дуже розбалансований, лабільний чи сенситивний тип акцентуації характеру. Розумієте? Тобто це залежить від психотипу, в тому числі і від вроджених особливостей, і, відповідно, людина за одних тих самих обставин буде по-різному реагувати. І ще ви казали конкретизувати щодо ЗМІ, так, довіри, як це? Якраз про довіру я хочу розпочати з такого загальної динаміки, такої довіри соціальним інституціям. Я пропоную зараз глянути на інформацію, яка в нас є зараз на екранах. Впродовж грудня 2021 року КМІС провів, власне, всеукраїнське опитування громадської думки. І що ми тут бачимо? Бачимо, що найбільше українці все-таки довіряють Збройним силам України. На другому місці волонтери, на третьому місці звичайні люди, на четвертому місці церква. Щодо повної недовіри, точніше не повної, а максимально низької, то в даному рейтингу на першому місці недовіри російські ЗМІ, далі Верховна Рада, уряд і президент. Отака ситуація. І, зокрема, якщо говорити про президента, то порівняно з попереднім роком недовіра збільшилася. Так, я можу підтвердити, що це і в регіональному аспекті. Отут Західна Україна практично в унісон йде. От з нашими дослідженнями громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства» ми проводимо моніторинг по області, то найбільше довіряють журналістам наші люди, церкві, громадським організаціям, волонтерам і армії. Тобто, тут фактично ця четвірка збирається. Так, найбільше не довіряють судам, прокуратурі, Верховній Раді. І посередня довіра до президента і до поліції зберігається. Тобто, але дуже цікава загальна тенденція. Коли б ми не проводили і за яких обставин соцдослідження, то тенденція зберігається, що люди довіряють місцевій владі, менше регіональній і ще менше центральній владі. Тобто, і це завжди відтворюється за будь-яких обставин, чи кризових, чи повного спокою. Тобто, люди більше схильні вірити своєму голові селищної ради чи ОТГ, менше, наприклад, голові обласної ради чи районної, і ще менше схильні вірити якомусь чиновнику зі столиці. Тобто, ота тенденція цікава. Проводив Центр Разумкова дослідження в контексті, чи ви довіряєте інформацію про чисельність, хто захворів на коронавірус. В Україні тільки 18,5% довіряють офіційній статистиці. Дуже уявляєте? Мало. Це все решта мало. Не довіряють. Причому 21% вважає, що ці дані занижені, а 23% – що завищені, а ще 23% – не стежать. Тобто, але ключове, що недовіра. Так, недовіра, і якщо я не вірю цій інформації, яка дається мені, то, відповідно, і напруження моє зростає. Якраз хочеться дізнатися про те, які можуть бути наслідки цієї недовіри, оскільки ми бачимо, що президент намагається звертатися до українців і пояснювати якусь ситуацію, десь закликати не панікувати, не тривожитися. Але оскільки ми бачимо, що довіра до президента вкрай низька, то українці, напевно, не так дослухаються так до цих слів. Так, от якщо довіра завжди корелює з тим, хто мені доносить цю інформацію. Тобто, якщо ту саму інформацію вкласти в уста, наприклад, Порошенка, Зеленського, і, скажімо, там якогось нейтрального волонтера, довіра до цієї ж самої інформації буде абсолютно різна, тобто, залежно, хто виголошує її. І, відповідно, якщо
За даними, знову ж таки, нових досліджень, чи вірять, що Володимир Зеленський у разі відкритої агресії і інтервенції Росії, чи він як головнокомандувач зможе захистити Україну? Понад 77% не вірить, що він справиться з цими обов'язками як головнокомандувача. Також запитання, чи оці виступи президента заспокоюють вас. 21% заспокоює, 10% не, навпаки, реакція ще більше напружує, і понад 60% нейтрально, байдуже ставиться, тобто демонструє певний відсоток недовіри. Тому оця недовіра є таким інтегральним показником щодо інституцій. Більше довіряють своїм родичам, близьким, церкві, армії. Але знаєте, дивлюся на цей список і зовсім не бачу якихось, наприклад, інтелектуальних еліт, взагалі, як окремого прошарку, якому мали би, по ідеї, також довіряти, мабуть, якась частина українців. Тут ще залежить від самої віяла запропонованих варіантів. Так, і відповідно, якщо там може і не бути в переліку, якщо це закриті запитання науковці, наприклад, або ж цікаво, знаєте, поставити, що не було ще блогерів, бо якби, я думаю, був цей пункт, також були би цікаві результати. Бо в нас зараз трошки таке ставлення навіть до самої семантики. Науковець і експерт, наприклад. Розумієте, зараз оце слово «експерт» заїжджений, будь-який блогер вважає себе експертом. Так? І відповідно, навіть як сформулювати саме запитання, така буде і відповідь. Наразі таких досліджень саме не було. Цікаво, що ще повернемося до цього пункту недовіри. Це такі інституції центральної влади, як президент, парламент, уряд, як я вже сказала, плюс правоохоронні органи, національна поліція, патрульна поліція, СБУ. І це також трохи сумно, якщо дивитися з огляду на те, що ці люди відповідають за безпеку всередині, скажімо так, тому що ЗСУ все-таки за зовнішню безпеку відповідає. Як люди формують оце своє мислення, довіри, недовіри в таких критичних ситуаціях, як зараз, наприклад? Страх невідомості. Найбільше людина боїться невідомості. Загалом. Що може бути найстрашніше, це щось неперсоніфіковане. На цьому базуються всі сюжети фільмів жахів. Коли щось напало, а я не знаю, що це таке, невідома істота якась. Або ж має на мене хтось напасти, але невідомо коли. Так? І ця невідомість завжди має тенденцію заповнюватись навіть якимись міфічними, стереотипними даними, але свідомість не терпить пустоти. Тобто вона завжди буде хапати будь-що, не перевіряючи, не критично будь-якої інформації, тому що страх невідомості. Тривожність, от кажуть, формула тривожності, тривожність дорівнює невпевненість, помножене на безсилля. Коли я не можу що ось змінити, я можу поміняти тільки ставлення до цього. І, власне, прийняти що мала би зробити людина? Власне, прийняти ситуацію, як вона є, будь-яка, навіть якщо вона травмуюча, навіть якщо вона жахлива, треба цю ситуацію прийняти і керуватися принципом реальності. Тобто, так, напали, але це не кінець світу. Що мені робити в цій ситуації? Бо якщо людина впадає в паніку і покладається на психологічні механізми захисту, тобто керується своєю суб'єктивною реальністю, а не об'єктивною, вона перестає бути ефективною. Тобто її можна порівняти з алкоголіком чи з наркоманом, який втікає від реальності. Тобто прийняти будь-яку ситуацію, яка би вона жахлива не була, і керуватись принципом реальності. Не потрібно готувати себе до гірших сценаріїв, скажімо.
скажімо. І не треба, от кажуть, краще перестрахуватися більше завчасно. Так, це потрібно владі це робити, але не загальним масам населення. Чому? Тому що от, оптимальна самооцінка – це дещо завищена самооцінка, вона мобілізує людину. Mm-hmm. Так само і тут. Треба бути дещо оптимістичним, тому що якщо ми будемо постійно, тотально перебувати в стані дистресу, через механізми психосоматики ми будемо руйнувати самі себе. Буде понижуватися імунітет однозначно, буде погіршуватися сон, неврози, якісь такі психічні напруження, інші. І навіть буде неминуче, якщо це буде дистрес, тобто тривалий в часі, провокувати загострення різних соматичних захворювань, таких особливо в кого ці захворювання хронічні, то стрес власне, він мобілізує, запускає цей весь механізм. То тому краще бути дещо оптимістичним. Одіти рожеві окуляри, так? Трошечки, але не впадати ситуації в ілюзії. Тут тільки міра. Угу. Тільки міра, казав Парацельс, робить з речовини ліки чи отрути. Тобто, якщо ми будемо заперечувати і сказати, що це неможливо, це також погано, бо в разі такого сценарію людина не зможе мобілізувати себе, розумієте? І вона буде в шоці певний час. І не. Знаєте, а цікаво було б, не знаю, чи є таке дослідження, скільки людей раціонально мислять в даній ситуації, розраховуючи, можливо, на якісь такі запасні варіанти, що можна робити, як готуватися? Можливо, є у вас така відповідь? В цих ситуаціях дистресових, або ж в ситуаціях такої невизначеності, коли людину витягують з зони комфорту, вона не може апріорі раціонально діяти. Угу. Вона буде діяти стереотипно. Тобто, якщо вивести вас чи мене емоційно стану рівноваги, я не буду думати раціонально, я буду використовувати якісь шаблони, які я бачив попередньо в своїй батьківській сім'ї, в попередньому досвіді. Ну, скажімо, якщо мене били в дитинстві, і мене моя дитина виведе з себе, а я іншої моделі не маю, і я от відчуваю киплять емоції, і я застосую ту саму модель, і я вдарю, наприклад. Розумієте? Тобто потрібно мінятися. І для того потрібно, щоб влада розробила такі прості стереотипні нагадування, що робити, в якій послідовності, щоб коли ця дія чи час настане, щоб я чітко знав, де моє бомбосховище, скажімо. Uh-huh. Тому що мені вже мали би це нагадати там 17-й раз, так? Завести дітей, щоб вони запам'ятали дорогу, щоб оці дії стали стереотипними, щоб я міг діяти в стані стресу чи небезпеки не тільки інтуїтивно, скажімо, але вдавався до цих моделей завчених попередньо. Тому що дуже важко гасити емоції. Емоції завжди сильніші, ніж раціо, тому що вони первинно раніше виникли, і вони завжди швидше. Тобто ми спочатку відчуваємо якусь емоцію, а потім її пояснюємо для себе. Працює вже раціо, раціональна частина. Чи готові українці взяти участь у лавах тероборони? Про це запитали в Українському інституті майбутнього і презентували дослідження 25 січня. Що в результаті, які були відповіді? Однозначно так 19%, скоріше так 37%, скоріше ні 28% і точно ні 16%. Тобто бачимо, що співвідношення тих людей, які готові брати участь в лавах тероборони, 56% до тих, хто проти, 44%. А це про раціональність тих 56%, чи там і емоційна складова? І про оцих 44, що ви можете сказати? Треба подивитися, а хто входить, тобто яка структура за віком, за статтю, розумієте, за освітою. Бо у мене схожі дослідження Центру Разумкова, але більш ширше питання, чи готові ви захищати зі зброєю в руках? Не конкретно в теробороні, а в цілому, протистояти активно. То вони в унісон йдуть. 45% готові,
45%, що це справа військових думає. І 10% важко відповісти. Але серед опитаних саме 61% чоловіків, які будуть готові це вдати, і жінок 31%. Це дуже добре, ну, бо це відповідає, скажімо так, ну, цьому очікуванню, що саме чоловіки мали проявляти готовність. Далі, серед західного регіону тут 74% готові боротися, в центральному регіоні 59,7%, Південь 48 лише відсотків, і східний регіон 58%. І найчастіше таку готовність висловлюють молоді чоловіки віком від 18 до 29 років. Тобто ми тут бачимо повний баланс, що саме чоловіки і саме молоді чоловіки, а не старше покоління. І ця тенденція дуже тішить, тому що показує таку цілковиту адекватність. Тобто не імпульсивність тільки, але таку баланс і емоцій. Бо готовність – це більше емоція, розумієте? І, скажімо так, відповідальність, і це і поєднання раціо. То тут, ну, я думаю, що мобілізація буде досить висока. Я також глянула на таке ж питання, до чого готуються українці в разі загострення ситуації за результатами грудневого опитання КМІСу. Нагадаю, це було в грудні, тоді ще ситуація не настільки була загострена, але все ж в разі нападу готові чинити збройний опір 33% опитаних українців в цілому. Тобто опитані були люди від 18 років по всій території України. Протистояти іншими способами, як от протестами, 21% готові. Про готовність виїхати в безпечніший регіон заявили майже 15%, а за кордон 9%. Чи можна сказати, що оцей відсоток ймовірного виїзду, в разі чого, високий чи низький, як його можна оцінити? Чи це взагалі нормальна реакція, скажімо так, для країни? Це стабільна, якщо спростити цю модель, то завжди що тварини, що люди вкладаються в реакцію «бий або втікай», коли щодо тебе чинять агресію. Тобто ти або ж мобілізуєшся і протистоїш, б'єш, так? Або ж втікаєш. І, відповідно, залежно, як ти себе відчуваєш, сила твоя відносно слабкості ворога і так далі, то, ну, безперечно, що хто має таку можливість, ми бачимо просто, це навіть не треба фантазувати, бачимо по Сходу, по Криму. Багато, можливо, би хотіли переїхати, але не мають куди, або ж обставини не дозволяють. От, наприклад, є перестарілі батьки, які не транспортабельні, так? Або ж, ну, загалом відмовляються їхати, залишати свою оселю і так далі. Відповідно, питання тут, наскільки ти патріот, чи не патріот, виїдеш на континентальну Україну, але у тебе дилема. Тобто ти залишишся з батьками чи родичами, можливо, які потребують фізичного догляду і так далі. Можливо, ти нічого не маєш, можливо, ти не маєш заощаджень взагалі, а у тебе троє дітей маленьких, так? І ти розумієш, ти приїхав, і що? Україна не стільки багата, і знову ж таки, якби вони розуміли, що діють програми, що вони перетнули межу протистояння, і тут їх зустріли, і оці діти їхні будуть забезпечені і повністю, скажімо так, на забезпеченні в держави, ну, оці ризики багато хто співставляє, і ці дилеми внутрісімейні, вони по-різному вирішуються. Також цікаве питання, що хочеться з вами обговорити стосовно вступу України в НАТО. Опитування стосовно цього думки українців ведеться, не знаю, з 2000 року так точно, принаймні, я це пам'ятаю. А думка дещо змінюється, принаймні, оця загальнонаціональна, як ви кажете, середня температура в палаті. Зараз вона, за даними КМІСу, становить 64%, які повністю і скоріше підтримують. Тобто повністю підтримують 40%, скоріше підтримують 24%, скоріше не підтримує якраз 8% і точно не підтримує 9%. Тобто,
таких проти 17% і ще плюс 13 невизначених. Але ці речі, тобто ця думка може різнитися, я так розумію, від заходу до сходу, не бути одностайною, скажімо так, загалом. Так. Ну і тут, бачите, ви запропонували віяло відповідей, що однозначно підтримую, частково підтримую там більшим чином, або більшим чином не підтримую, категорично не підтримую. Тобто воно поділене, ранговане. А от якщо людям дати запитання або так, або ні, цікаво, так? Що от в принципі... От чорне або біле, так, ні, або не визначився. От такі дослідження, знову ж таки, вони в унісону йдуть вашим даним. От Соцес проводило дослідження і за НАТО, зараз 59,3%. Майже 60% за. От так от, якщо на чорне-біле. Але зважте, що 60% без Криму і без частково Донецької і Луганської області. Якщо би Луганськ, Донецький і Крим були в повному обсязі в тілі України, це би не було таке разючі зміни пронатівські. Розумієте, це мільйони людей, які не опитані і не змінили свою думку. Зазвичай там був електорат комуністів, партії регіонів і так далі. Розумієте? Тобто, якщо би зараз голосувала вся Україна, ці дані би були дуже інші. Але ну тішить те, що так зараз станом на тепер 60% пронатівські. Але цей показник, знову ж таки, середній по палаті, по Україні, він не показовий абсолютно. Якщо поділити Україну на центр, північ, південь, схід і захід, тільки захід одностайно більше, як 50% підтримує НАТО. Всі інші регіони менш ніж на 50%. Щоб бути конкретним, за вступ до НАТО мають намір проголосувати 77 жителів заходу країни, тільки 49% центрального регіону, тільки 31,5% жителів півдня і тільки 30% жителів сходу. Угу. Тобто, будучи мешканцями Тернополя, ми свято віримо, що от Україна консолідована і всі за НАТО, і як може бути інше? Хто ж це під загрозою може відмовитись від допомоги і так далі? А бачите, так думає твердо, впевнені, що НАТО – це наш шлях і спасіння, тільки Західна Україна. Яка менш чисельна, ніж Центральна Україна? Звичайно, так. Це не означає, що мешканці Центральної проти НАТО, але однаково ми бачимо, що навіть не дотягує 50% за, скажімо, бо там все решта це не визначився ще, так, важко сказати і так далі. Я бачу, що ця історія буде мати ще продовження і дискусії, так думаю. Але хочу на позитиві ще сказати, що динаміка позитивна, вражаюча і позитивна. Тобто, якщо колись навіть 30% консолідований показник по Україні не було, не дотягувало до пронатівських настроїв, то зараз це, як бачимо, 60%, тобто подвоїлись. Я вам дякую. Андрій Гірняк, доктор психологічних наук, член Соціологічної асоціації України, був сьогодні гостем нашої програми. Вам дякую за те, що долучилися до розмови. Зустрінемося на Суспільному. Бережіть себе.